В Україні готуються до старту роботи накопичувальної пенсійної системи. На відміну від солідарної пенсії, накопичувальну можна включити до заповіту або просто отримати вдар від родича. Про це в ефірі телемарафону Єдині новини заявила заступник міністра соцполітики Дарія Марчак. На особистому рахунку громадянина протягом певного часу акумулюватимуться кошти. Відрахування на накопичувальний рахунок будуть обов'язковими для кожного українця віком від 18 до 55 років. Після досягнення 55-річного віку кошти відраховуватимуться тільки за бажанням людини. Накопичувальна пенсійна система передбачає, що накопичення стають вашою приватною власністю. Відповідно, ця приватна власність, у випадку, якщо з вами щось відбудеться, переходить до ваших нащадків спадкоємців, якщо ви визначите окремих спадкоємців, тобто незелек. Валежно від того, як розвиватиметься ваше життя, це вже ваші гроші, на які маєте право лише ви, повідомила Дар'я Марчак.